Файний ранок продовжується. Програма, що допомагає вам прокидатися. Другий тур виборів відбудеться уже з цієї неділі, 21 квітня, а вже до 1 травня ЦВК має назвати ім'я нового президента України. Якщо ви досі не читали передвиборчої програми двох кандидатів, то за це за вас зробили знаючі люди, і сьогодні ці люди у нас у студії. Саме так, друзі, сьогодні актуальна, цікава тема до виборів. Так, оцього тижня ми дізнаємося, можливо, а хтось ще не читав передвиборчі програми двох кандидатів на пост президента України. Або важко було розібратися в тих. Так, а то в цьому, звісно, нам допоможе представниця громадської організації «Центр.UA» Юлія Ковальчук, яка розкаже про результати аналізу передвиборчих програм Петра Порошенка та Володимира Зеленського. Доброго ранку. От знаємо, Юлія, що ти в нас була тут в студії «Файний ранок» до початку першого туру, так, от вже наближається другий тур, і я думаю, що тобі є що розказати стосовно цих передвиборчих програм двох кандидатів. Ну, почну з того, перш за все, що зараз емоційно просто люди такі напружені, зараз поділилися на два табори, одні порахуботять, інші заботять, будемо так говорити. І дуже нам важко зараз знайти якесь зерно раціональності в тому всьому. Дебати, аналізи, інші речі, які просто люди губляться в тих всіх емоціях і в тому всьому. І для того, щоб зробити раціональний вибір, ми кажемо, що потрібно читати програму, бо коли ми голосуємо, коли ми віддаємо за свій голос за одного з двох кандидатів, ми підписуємося під його передвиборчою програмою, під його планом дій на найближчих 5 років. І це означає, що автоматично ми погоджуємося з цим планом. І важливо, щоб потім могти вимагати щось і контролювати, і для того, щоб була якась прозорість і підзвітність, важливо розуміти, а що, власне, кандидат пропонує. Юлю, якщо от зараз візьме середньостатистичний українець, тернополянин, який вирішить переглянути цю передвиборчу програму, скільки часу йому знадобиться і чи зможе він все прозоро вияснити так логічно, розставити все на свої полички? Власне, як... Чи тут потрібна допомога професіоналу? Передвиборча програма виглядала там на великому аркуші паперу, є, значить, питання, є відповідь, так? От, але загалом, чи все там було розміщено? Чи є, можливо, щось ще на сайтах? Це інше запитання. Ну, просто все скажу, що програми, вони, там багато популізму, там багато такої води, і часто, коли читаєш програму, там важко знайти щось раціональне. Бо конкретно, наприклад, вас цікавить, що кандидат пропонує в сфері ЄС або в оборонці, і серед того всього тексту дуже важко виділити щось конкретне. І ми в центрі є для того, щоб спростити виборцям, ну, власне, читання програм, створили ще перед першим туром інструмент «Вибори 2019», з якого голосувати. Він розміщений на сайті «Української правди» за адресою вибори2019.правда.com.ua. Там в досить зручному форматі по конкретних сферах політики розписані програмні позиції кожного з кандидатів ще перед першим туром. І варто тут зазначити, що от питалися, чи все є, чи в форматі там питання-відповіді. Насправді і в тих кандидатів, які зараз вийшли в другий тур, немає позицій по частині питань. Наприклад, ну, важливо тут ще розуміти, що є в компетенції президента, бо чомусь в нас така є позиція, що президент має все вирішувати, в тому числі дороги, пенсії, тарифи. Ні, згідно 106 статті Конституції, президент перш за все відповідає за сферу оборони, він гарантує державну незалежність, цілісність кордонів. І також він є головним дипломатом, відповідає за зовнішню сферу політики. Юлю, чи в кожному пункті, чи в кожній оцій, так би мовити, статті кандидати називали не тільки мету, але й шляхи вирішення і досягнення цих цілей? А насправді конкретних планів, як втілити те, що вони пропонують, ні в Порошенка, ні в Зеленського фактично немає. Там такі часом загальні фрази, які декларують загальне ставлення кандидата до проблеми. Там, наприклад, щодо окупованих територій, Зеленський зазначив Крим – це Україна, проте це вже на уточнення наших аналітиків, тому що в програмі в нього не було ні про Крим, а також не було про євроінтеграцію і про вступ НАТО.
А вже коли ми уточнювали позиції, в кожного з кандидатів надсилали лист з проханням уточнити позиції чи доповнити їх, то от вже зазначала. От, власне, як ми ходили голосувати, ми всі бачили так, от вивіску цих передвиборчих програм. От, і хочеться те, що я раніше задавав питання. Можливо, є ще щось додаткове на їхніх сайтах, чи все? От те, що було тоді, більше нічого і не зазначалося. Наприклад, можливо, щось ще до другого туру з'явилося. От, з'явилися якісь важливі пункти, так, питання і вирішення цього питання. Чи ні? Чи не в програмах, ті ж програми, що вони подавали в ЦВК при реєстрації, вони так і залишилися. Але ще варто звертати увагу на те, що вони говорять публічно. Бо часто те, що вони говорять публічно, вони не зазначають про це в програмі. Отже, як сказала, що багато пунктів не є в програмі, зате вони всі зазначають про соціально-економічний блок, який не є в прямій компетенції президента. Так, звісно, президент має право законодавчої ініціативи, має право вето накласти на закон. А проте от, тарифи, пенсії – це не є в основній відповідальності президента. І дуже прикро, що кандидати мало уваги звертають на те, дійсно, ці питання геополітика і оборона, які ну, президент має перш за все вирішувати. Юля, яких сфер найчастіше і найбільше торкалися кожен з кандидатів? Це які блоки були найбільш заповнені? Найбільше соціально-економічний блок – це енергетична політика, це освіта, медицина. Ці речі. І ще от питалися, на що ще варто звертати увагу, на публічні виступи кандидатів, що вони, власне, говорять на ефірах і так далі. От ми також досліджували, скільки коштують рекламні кампанії кандидатів. Тут цікаві цифри. Зеленський на свою передвиборчу кампанію витратив 95 мільйонів гривень. Це 61 мільйон. Формували його фонд це від фізичних осіб. А Порошенко 415 мільйонів, він вніс ці кошти самостійно, то це були його власні кошти. Дивлячись його декларацію, він, в принципі, мав змогу це зробити. В нього він задекларував майже 1,5 мільярда доходів і приблизно майже 1,2 мільярда грошових активів. Це заощадження в банках і готівка. І з свого фонду передвиборчого він витратив практично половину. Це 240 мільйонів на рекламу на телебачення. От ми можемо оцінити приблизні обсяги того, і скільки кандидати дійсно витрачають. І Зеленський так само практично половину своїх витрат спрямував на рекламу на телебачення. І часто ці ефіри також є такими теплими ваннами для кандидатів і компліментарними досить ефірами. І тут дійсно варто звертати увагу більше на програми кандидатів, що вони обіцяють в програмах, що є в програмах, що немає в програмах. Мені, наприклад, було дійсно цікавіше дивитися, яких пунктів, по яких сферах політики ну немає, про які кандидат не зазначає. То ми зараз маємо змогу переглянути цю інфографіку і поговоримо, можливо, більш детально про кожен пункт або ж. Так. Отже, яких блоків там? Перший блок – це національна безпека, якщо не помиляюся, так? Давайте поговоримо за Україна ЄС, Україна НАТО, як я вже зазначила, що Зеленський в своїй програмі не зазначав про ЄС і НАТО, але на уточнення штабів він зазначив, що євроінтеграційний вектор розвитку України є єдиновірним, і вступити в НАТО за рішенням референдуму. Публічно так, він це висловлював, що якщо вступ до НАТО, то тільки через референдум. Але тут варто зауважити, що вступ в євроінтеграційний напрям і вступ НАТО є в Конституції. Тобто це закріплено в Конституції, а Конституція – це такий письмовий суспільний договір. Тобто це апріорі так воно і... Так, тут, ну, тут про референдум можемо так говорити, чи доречно. Порошенко планує подати заявку на членство в НАТО і в ЄС до 23-го року, але варто зазначити, що якраз якщо він стане президентом, його термін спливе вже в той момент. Тобто плани, чіткі плани на виконання вступу буде виконувати вже наступний президент. Добре. Так, про оборону. А ми тим часом хочемо нагадати телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Отож, якщо у вас будуть виникати запитання до нашого гостя, то телефонуйте, студійний номер знаходиться внизу ваших екранів. Насправді важлива тема, в якій потрібно розібратися, так? Адже будемо ми мати дуже відповідальність, велику відповідальність саме в суботу, в неділю, перепрошую.
так і на виборах. Порошенко в поверненні питаннях повернення Донбасу планує використати інструмент санкцій та механізмів міжнародної місії ООН на територіях окупованого Донбасу. А Зеленський використати механізм формат Будапештського меморандуму. Це передбачає залучення Великої Британії і США до мирних переговорів. Щодо повернення Криму, то Зеленський планує повноцінну реінтеграцію Криму, а Порошенко повернути політику дипломатичним шляхом, так як він, в принципі, і намагався робити всі попередніх 5 років. Щодо оборони, Порошенко хоче провести модернізацію Збройних сил України та підняти рівень матеріального забезпечення військовослужбовців. Зеленський в свій час, зважаючи на останні скандали в оборонній сфері, розкрадання в Укроборонпромі, планує подолати корупцію в оборонній сфері, проте, знову ж таки, не зазначає, якими шляхами, та ліквідувати монополію Укроборонпрому і, знову ж таки, підвищити заробітні плати. Тут теж зазначу, що багато кандидатів підвищують зарплати, підвищують тарифи, підвищують пенсії, знижують податки. І дуже важливо задавати питання кандидатам, а з яких джерел, все ресурси ж мають. Так. Ну, от, про це в програмах немає. А щодо безпеки, Зеленський планує обмежити повноваження Служби безпеки в плані впливу на економічну діяльність, тиску на бізнес і так далі. А Порошенко посилить спроможність спецслужб до ефективних відповідей на гібридні виклики безпеки держави. Ще цікаво стосовно антикорупційних якихось програм. Щодо антикорупційної політики, то Порошенко планує сприяти боротьбі з корупцією. Так, і сприяти діяльності антикорупційних органів, які вже існують. Проте це вже чуємо 5 років. Так. Ну, насправді, програма Порошенка мало чим відрізняється від програми 2014 року, але можемо оцінювати. А не прослідковували ви випадком, можливо, кандидати запозичували якісь пункти в інших своїх або конкурентів, або ще якимось чином попередніх років? Там просто формулювання можуть бути різні, але зміст той самий, просто форма інша. Юлія, чи є вже інформація про те, яка команда буде в того чи іншого президента? Так, сказав Володимир Зеленський, що до початку другого туру він скаже, хто буде прем'єр-міністр, хто буде міністр закордонних справ. Чи є вже така інформація стосовно Зеленського і стосовно Порошенка? Зараз якраз чекаємо, і я думаю, багато наших колег, друзів чекають того, коли Зеленський все-таки оголосить. Ну, обіцяв, що до початку другого туру, мені здається, що це буде або перед дебатами, або на самих дебатах, бо дуже важливо розуміти, хто буде в команді, бо є ряд радників його, яких він вже публічно оголосив. Це Руслан Рябошапка, який працює з антикорупцією, він працював в НАЗК раніше, Сергій Лещенко, і ряд інших, Разумков Дмитро, і ряд інших радників, які є компетентними в своїх сферах. Але поки що він мовчить про призначення на ключові посади. А стосовно діючого президента? Стосовно діючого президента, він обіцяє зміни в кадровій політиці, каже, що він зрозумів свої помилки за попередніх 5 років. Але я не чула про призначення, що він планує в кадровій політиці. Ну, зараз бачимо звільнення, звільнив і Симочка, і починається звільнення голів ОДА, які часто протестують проти цього. І зараз очікуємо всі. Юлю, можна масштабніше говорити про передвиборчі програми, але я знаю, що в нас тільки 15 хвилин розмови, але я знаю, що ви будете презентувати 18 квітня, правильно? Скажіть, де саме, вулицю назвіть, і о котрій годині, де, хто може туди прийти і що там відбудеться? Завтра о 14.00, це 18 квітня, в дружній ресторації «Мамон», це площа Героїв Євромайдану 3, будь-хто охоче зможе прийти до нас на захід. Ми детально розкажемо про програми кандидатів, про те, що
чинний грант обіцяв минулого року, минулих виборів, що було виконано, що було не виконано, і детально по поличках розберемо всі програмні обіцянки кандидатів. Друзі, сподіваємося, що якомога більше наших мешканців цікавиться цим і прийде на цей захід, аби зробити правильний вибір. Це безкоштовно, так, тому запрошуємо всіх. У нас зараз у прямому ефірі Фанеранок представниця громадської організації «Центр UA» Юлія Ковальчук. Дякуємо, що завітала нас в гості і допомогла більш детальніше розібратися у передвиборчих програмах двох кандидатів. Або принаймні змотивувати усіх наших телеглядачів перечитати цю програму.